війна між Сполученими Штатами і Китаєм загальмувала розвиток світового господарства. У виступі з черговим звітом про це заявила головний експерт Організації з економічної співпраці та розвитку Лоренс Бун. За оновленими даними, наприкінці грудня приріст світового ВВП становитиме 2,9%, і це на 0,7 менше за минулорічні цифри, і найнижчий показник за останні 10 років. Цього року інвестиційний клімат дуже погіршився. Якщо не вжити термінових заходів, у наступні 2-3 роки на нас чекає подальший спад. Вашингтон і Пекін роблять усе, щоб знищити світове господарство. Попередній прогноз організація робила в травні. Відтоді минуло 4 місяці, але ситуація, кажуть аналітики, погіршилася. Торговельне протистояння провідних економік світу породжує невизначеність, а це руйнівний удар для інвестицій. Аналогічні прогнози дають і в Європейському центробанку, де, окрім іншого, прорукують зниження темпів розвитку ВВП у ЄС і, зокрема, в країнах Єврозони. Паніка на світовому нафтовому ринку дещо вщухла після заяви Міністерства енергетики Саудівської Аравії. Очільник відомства, наслідний кронпринц, повідомив, виробництво енергоносіїв уже повністю відновлено до показників, що передували нападу. Дані підтвердив і голова державної компанії Сауді Арамко, на чиї заводи було здійснено напад. За останні два дні ми усунули пошкодження більше половини своїх виробничих потужностей, зруйнованих під час нальоту. Компанія виконає свої зобов'язання перед клієнтами цього місяця. Недостачу нафти компенсуємо із власних резервів. Це перша публічна заява після повітряної атаки на саудівські нафтопереробні заводи та родовища. На тлі новин напруга на світових ринках почала спадати, а вартість вуглеводнів після стрибка вгору опустилася на 6%. Потужності саудівських нафтовиків обстріляли з дронів, нашпигованих динамітом. Ер-Ріяд змушений був у половину скоротити поставки енергоносіїв, а це 5% світових обсягів споживання. Як наслідок, ціни на нафту злетіли одразу на 12%. Відповідальність за обстріл узяли на себе єменські повстанці хусити. Саудівська влада разом із колегами з Білого дому переконані – справжній замовник – Іран. Про причетність Тегерана заявляли, зокрема, президент Дональд Трамп і держсекретар Майк Помпео. В іранському МЗС усі звинувачення заперечують. Сенатори Аргентини одностайно ухвалили законопроект, який запроваджує надзвичайний стан у продовольчій галузі. Документ зобов'язує збільшити бюджетні видатки на боротьбу з голодом і покращення продовольчої ситуації в цілому. На тлі рецесії економіка країни дедалі більше поринає в кризу, а місцеві жителі – у бідність. За надзвичайного продовольчого стану державний бюджет щодо харчування автоматично подвоюється. За наявності таких ресурсів, якими володіє Аргентина, ганьба, що наші люди голодують, але це сумна правда. Аргентинська економіка почала сповільнюватися торік, а стрімка інфляція, яка за рік зросла на 54%, значно випереджає поступове збільшення зарплат. Як наслідок, чимало громадян опинилися за межею бідності. У квітні ми вже організовували безкоштовну кухню, яка вміщувала від 20 до 30 дітей. Зараз у нас їх більше сотні. До програми додалися й повнолітні громадяни. Зараз на тиждень ми годуємо всіх обідом. Двічі на тиждень влаштовуємо пікнік. На початку 2019-го за межею бідності лише офіційно було зареєстровано 32% населення. Це понад 14 мільйонів осіб. До порівняння, торік показник був на 5 процентних пунктів менший. Серед бідних дуже багато дітей, вони не доїдають. Є такі, яким нічим вечеряти, та снідати теж хіба обідають з усіма. Ситуація в країні погіршилася після цьогорічних президентських праймеріз. На них громадяни проголосували проти чинного голови держави Маурісіо Макрі на користь популістів-перуністів. А ті виступають за повернення державного контролю над рухом капіталів. Доля Аргентини визначиться 27 жовтня, у день президентських виборів. У Детройті триває масовий страйк профспілки робітників автомобільної промисловості. Там вимагають покращення умов праці та підвищення зарплат. Найбільше – від американського концерну General Motors. Акцію непокори оголосили минулої неділі. Вона стала першою за останні 12 років. На роботу не вийшли понад 49 тисяч осіб, через що півсотні підприємств вимушено закрилися. До глобального страйку людей спонукав новий 4-річний контракт із погодинною оплатою праці. З кількох ключових питань компанія та профспілки не дійшли згоди. Окрім того, General Motors оголосила про закриття двох заводів – в Огайо та Мічигані. Зараз я тимчасово безробітний, хоча останні 20 років був лідером команди. Мене кликали на інші заводи, але я відмовився, бо
сподіваюся, що тут відновлять виробництво. Президент США Дональд Трамп сподівається, страйк не затягнеться і додав, переносу заводів компанії до інших країн не бажає. Ми завжди готові посприяти переговорам сторін на федеральному рівні. Сподіваюся, страйк невдовзі завершиться. Найбільше я не хочу, щоб General Motors будувала заводи за межами Сполучених Штатів. У ході перемов керівництво компанії запропонувало профспілкам інвестиції у 7 мільярдів доларів, 5,5 тисяч нових робочих місць, підвищення зарплат і премій. А ще бонус – по 8 тисяч доларів кожному співробітнику за ратифікацію контракту. Також обіцяють відкрити в Огайо завод із виробництва акумуляторів для електромобілів. Одначе, члени профспілок стверджують, на поступки компанія пішла надто пізно. Скільки ще триватиме акція Непокори, наразі невідомо. Між тим, на страйк уже реагують фондові біржі. Акції General Motors на Уолл-стріт впали одразу на 4%. У випадку жорсткого Брекзиту взуттєва індустрія Іспанії може опинитися у серйозній кризі. Лише цього року експорт продукції до Туманного Альбіону скоротився на 10%. Втім, близько половини взуття, виробленого в Іспанії, продають саме у Сполучене Королівство. Пара брендових черевик коштує в середньому 150 євро. Нині у Федерації іспанських виробників взуття б'ють на сполох. Торік Велика Британія була основним нашим споживачем, але нині невизначеність навколо Брекзиту переноситься і на наш бізнес. У рейтингу топ-клієнтів королівство тепер заледве четверте чи п'яте. Торік Іспанія взула всю Європу. Було продано понад 120 мільйонів пар черевик, із них 10 – у Велику Британію. Ми наполегливо радимо компаніям оцінити всі ризики від Брекзиту, митні збори, ПДВ, затримки на кордоні. Дуже ймовірно, є перебої поставок. І це не кажучи вже про фінансові загрози на тлі перспективи падіння курсу фунта стерлінгів. Незалежні експерти переконані, майбутнє галузі залежатиме виключно від того, в якій формі здійснять Брекзит, які відносини постануть між країнами по завершенні процесу. Разом із тим, додають експерти, відомі бренди та сегмент класу люкс ризикують менше, адже їхня клієнтська база складається здебільшого з заможних людей. Ті продовжать купувати улюблену продукцію за будь-яких обставин. На американському ринку працевлаштування відбуваються радикальні зміни. Дедалі популярнішими стають професії з обслуговування заможних людей і навіть цілих родин. Нік Сміт займається спортивними тренуваннями. Я завжди хотів бути тренером, а тепер можу об'єднати обидві галузі в одну – робота і спорт для себе. Як показали дослідження Брукінгського інституту, у 2017-му на ринку праці було представлено до 3 мільйонів таких вакансій. Це на 15% більше, ніж у 2010-му. Окрім спорту, великий попит на професію кухаря. Мені завжди хотілося свободи дій. Я хочу сама обирати собі клієнтів, складати власні меню та вибудовувати свій особистий графік. Вільний розпорядок – одна з переваг такого працевлаштування, та є й обернена сторона медалі. Такого роду працівників немає соціального пакету, яким роботодавці забезпечують штат. А заробіток радше спонтанний, ніж регулярний. Один із недоліків – тотальна залежність від економічної ситуації. Тобто, якщо рухнуть біржі, я буду з-поміж тих, хто перший втратить роботу. Натомість економісти сповнені оптимізму, бо кажуть, галузь обслуговування багатих людей тільки розширюватиметься. Заможних сімей, особливо у великих містах Сполучених Штатів, тільки більше є. У свою чергу їм необхідні ті, хто вміє куховарити, робити покупки та прибирати помешкання. Нарешті ще одна перевага такої зайнятості – незамінність. Адже такі навички поки не під силу машинам чи роботам. Аутсорсинг з інших країн теж поки не на часі.